Добрий ранок, Україно, наше чарівне місто Рівне. Сьогодні такий морозець, мінус 10. Погода чудова, за ніч чіпає. Сьогодні в нас 19 грудня, День Святого Миколая. Дітки йдуть в школу, там сьогодні в них буде... Ну, для діток роблять свято, там квест подарунків буде називатися. Свято таке дуже чарівне сьогодні. Сніг вчора йшов, позавчора. Погода взагалі чудова. Дітки йдуть в школу спереді. Наші сьогодні також в школу йдуть. Тож всім бажаю міцного здоров'я. Святий Миколай хай нам принесе швидкої перемоги. Щоб у нас все було добре, все буде Україна. Слава нашим хлопцям-захисникам ЗСУ. Слава нашому президенту Зеленському, Залужному. Хай всі будуть здоровенькі. Всім Божої ласки, благополуччя і перемоги.